Як я зазначив, голова Держадміністрації, а також на виконання положень постанови Кабінету міністрів номер 1236, місцеві комісії ТЕБ-ДНС зобов'язані вводити додаткові обмеження. Стан справ цього напрямку. Суттєві обмеження, ті, які відповідають постанові, були введені у відповідних територіальних громадах. В кращий бік тут можу відзначити Горішньо-Плавницьку міську громаду, а також Сінчанську територіальну громаду, які зробили все відповідності до постанови так, як треба.